Християнську етику повернули. Івано-Франківські освітяни спільно з духовенством включили у шкільну навчальну програму релігійний предмет. Таку ініціативу вони підкріпили меморандумом, який підписали під час освітньої конференції. На верхах є різні думки щодо вивчення християнської етики, зокрема в новій українській школі. Ми чітко для себе прийняли рішення. В нашому місті християнську етику вивчали, вивчають і будуть вивчати. Будуть розроблені певні програми, зокрема і навчальні. Навіть чули сьогодні, міський голова говорив про те, щоб зробити курси для вчителів християнської етики, окремішне в місті Івано-Франківську. Тобто тут буде багато підпунктів, які ми будемо розвивати. Таким чином, стверджує архієпископ і митрополит Івано-Франківський у ГКЦ Володимир Війтишин, Франківськ демонструє приклад глибокої співпраці між владою та церквою, особливо у питаннях духовного виховання молоді. Ми знаємо, що якраз в цьому молодому віці, в дитячому віці, в шкільному віці ми беремо цей багаж на все своє життя. І тому завжди церква відстоювала і відстоює. Ми пам'ятаємо, що завжди церква була своїм народом. Сьогодні, коли ми маємо вільну і залежну Україну, напевно, ми хочемо виховати прекрасних, гарних людей. А без Бога ми бачимо світ дуже важкий. Крім того, міський голова анонсував конкурс серед школярів на знання християнської етики, переможці якого отримують цінні призи. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.